Добрий день, пластуни і пластунки, други і подруги, братчики і сестрички. Я є старший пластун Максим Довалко, і я сьогодні вам покажу, як приготувати шашлик. Шашлик – це є дуже легкий і простий перепис, бо можна вживати яке-небудь м'ясо ви маєте в хаті, яку-небудь ярину ви маєте в хаті, то все залежить від вашої уяви. Сьогодні ми будемо пекти на газовій барбекю, але також можна це спекти дуже легко на відкритому вогні, як на таборі. Починаємо! На цей перепис нам буде потрібно цибулю, м'ясо, оцет та сіль і перець. Також нам буде потрібно кілька шпажки, дерев'яні або металеві, щоб проколити м'ясо. Якщо ви вживаєте дерев'яні шпажки, то треба їх перше замочити з водою на кілька годин, щоб вони не згоріли, коли ми жаримо м'ясо. Починаємо з м'ясом. На шашлик можна вживати яке-небудь тип м'яса. Ми сьогодні маємо свинину, але можна також вживати воловину, курку або навіть ягнятину. Починаємо різати м'ясо на куски приблизно інч або 2,5 см в ширину. Сьогодні я вживаю кусок свиняче каре, приблизно 2 фунти м'яса, без шкіри або кості. Далі ми різемо ті куски на менші шматики. Хочемо куби в розмір інча або 2,5 см. І щоб все м'ясо було приблизно той самий розмір. Поріж все м'ясо і постав до миски на пізніше. Коли ви різите сире м'ясо, треба дуже добре вимити дошку і ніж після того, що ви скінчили, щоб охоронити проти бактерій. Наступне – цибуля. Сьогодні ми вживаємо червону цибулю, а на цей перепис можна вживати всіякі типи – білу або жовту цибулю. Ми починаємо чистення цибулі з обрізання кінців. Тоді ми скидаємо шкірку. Коли всі цибулі є почистені, починаємо різати. Перше на половину і тоді на чвертини. Я порізав 8 малих червоних цибуль на приблизно 2 фунти м'яса. Коли скінчили, додай цибулю до миски разом з м'ясом. Наляй 1 горнятко білого оцету до миски. Далі додай багато солі і перцю. Наляй воду до миски. Досить, щоб все м'ясо і цибуля були покриті. Добре помішай, щоб м'ясо і цибуля були добре замішані зі солею і перцем. І накрий миску фольгою. На кінець постав миску до холодильні на бодай 2 години, або ліпше на ніч. Тепер ми є готові складати наші шашлики. Починаємо з 1 шпажкою і ковалок м'яса. Проколуємо ковалок м'яса і тоді беремо другий. І тоді цибулю, і ще м'ясо, і ще цибулю, і так далі. Аж поки все м'ясо і цибулі є зужиті. Тепер ми можемо також додати іншу ярину. Популярно на шашликів є зелена і червона паприка, баклажан або гриби. Тепер, що ваші шашлики є готові до жарення, треба приготувати наш барбекю. Перше підкрутуємо газ і тоді його запалюємо. І чекаємо, аж поки температура дійде до 400 градусів. Вживаючи шматочок паперу, помачене в оливі, помасти грати, щоб м'ясо не приліпилося. Положи шашлики на грати.
Уважай, що є досить місця між шашликами. Ми хочемо, щоб м'ясо рівно пеклося. Коли скінчили, закрий барбекю і знизи газ. Після 5 хвилин на температурі 400 градусів оберни шашлики і посмаж їх на ще 3 до 5 хвилин. Коли температура свинини досягне 145 градусів, скинь м'ясо з барбекю. І почекай ще 3 хвилини, щоб м'ясо трохи вистигло. І це все. Шашлик готовий. Ми можемо їсти просто так, або можна також скинути м'ясо зі шпажки. Спечене м'ясо буде майже цілком біле, а ще трошки рожеве посередині. Дякую, що ви зайшли до мене на вечерю, і я бажаю вам успіхи в дальшому куховаренню. Смачного!